А де шуруповертик? А, тут. Друзі, після того. Це Віка просто обрала. Після того, як я купив у Валери шуруповерт, в мене просто батареї вдома в хаті на зарядки. Я не трошки вже і крутив. Нормально. Після ролика, як вийшов про шуруповерти, про те, як Валера подарив мені оцю сварку. Ось. Сварка хороша. Ну, ще, от, а то я її не тестував. Ну, так пробував, варить, хорошо варить. Зараз я думаю, якщо все, дасть Бог, нормально, все як ми плануємо, з понеділка почнемо з дітсані вже починати займатися ангаром, тобто сварку дотестуємо. Також після цього ролика я заказав собі бензопилу. Тоже у Валери. Я планую, якби ще що максимум, ну, мені не срочно, до літа заказати. Це мені треба маятникову, ну, торцовку. Метал, квадрат уголок, квадрат трубу, то есть торцувати ревненько. Це, що закажу собі ще торцовку, ну, со временем, не зразу. А поки я купив бензопилу. Бензопила мені треба, бо в мене дрова вже мої заканчуються, а їй треба пиляти здоровий об'єм дров. А моя пилка в ремонті. А ту пилку, що я купляв у циганів, штілівську, хто повне, я її поміняв з дядцані, помінявся. Він мені другу дав, я йому дав свою штіль. Він її здав ремонт, забрав з ремонту, а це опять дзвон, опять віддав ремонт. Якісь задіри опять, ну коротше, щось таке. Щось там пішло не так з тою пилкою. А ту, що він мені дав, я, вона теж в мене в ремонті. Ну, вчора дзвонили, сказали, що ну, судя по всьому, карбюратор під заміну. Ну, я взагалі хорошо, як є дві пилки. Одна поламалась там, допустимо, друга роба, ну, к примеру. А це я заказав ще пилку собі в Валери. Ціну, яку я віддав, Крафт Тек. Ну, написано Крафт Тек Германія. Понятно, що воно не німецька, вона китайська. Ну, тим не менше. Зараз подивимося, що йде в асортименті. І також скажу ціну. Ціну ми віддали за пилку 2600 гривень. Правильно я кажу, Вік? Да. 2600 гривень і плюс за пересилку я заплатив, за цю посилку я заплатив 100, вартість доставки 165 гривень. Зараз будемо дивитися, що мені понравилось, що тут комплектація. Бачите, у мене вже привичка, що починаєш різати, зразу треба підточити, підігнати. Комплектація необична. Зараз глянемо, яка тут комплектація. Крафт Тек. Так. Ну, я ще не купляв пилку, де йде лійка. Я дивився в інтернеті, є лійка в наборі. Лійка спеціальна. Пожалуйста. Ключики, мучики, бучики. Пожалуйста. Гаечки, отверточки. Надфілюк. А, і сито. А, це ето, решето. Укажу решето. Сито йде сюди, в лійку. Ну. Де таке от? Я не зустрічав, я ще такої пилки не купляв. Дивіться. Лійка, в лійку і ситечко, щоб ніяка мусоринка не попала, не дай Бог. А, ще воно там саме зажалося. Так як точно Германія. Тут а що? Це все треба покрутити нам буде зараз. Зараз все розберемося. Ще й надфільок є підтачувати. Ідемо далі. Ідемо далі. Це понятно. Тормоза. Все крафтек. Бутилочка мерочна. Скільки масла, скільки бензина, все є. І так, сам апарат. Ого, таке якесь. Ух ти, яке, як
якась іномарочка така, пилка як іномарочка. Все так солідно. Чик-чик, і підсосик є. І навіть написано видвинуть, задвинуть, стоп і включить. Пожалуйста. Це масло сюди заливати. Зараз зальємо масло, зальємо бензина. Протестируємо її. Бензин у мене намішаний вже є, зараз нальємо. І кришечка удобна з резиночкою. Різьба така якась все тут в кришці. Нестандартна, якась крупна. Дивіться, яка різьба. Якось, ну, знаю, що меленька тут йде, а тут якась крупна різьба. І так удобно закручується. Ось, оп, і все. А тут теж така. Ага, теж якась крупна різьба. Попробуємо. Ого, бум-бум, аж гавкає. Дальше, це ще не все. Гарантія. Бензопила. Дата продажу 17.01.2023. І якщо що случиться, можеш позвонити Валерію, і він не відморозиться, як везде. Та я не знаю, присилайте, хто його знає. Тобто він по-любому рішить вопрос, як обійтись з ремонтом, або з заміною, або там ще щось. Людина не пропадає. Дальше, це ще не все. В комплекті йде дві шини. Дві штуки. Крафт. Германія. Професіонал. Ось одна. А зараз йде зима і всім треба пилки. Друга. Це що йде в комплекті? За 2600 гривень. А дід Саня заплатив за свою, за ремонт, він мені казав, перший ремонт, 1650 чи 850. За ту штіль, що у мене її поміняв. Чехол іде, ну, на ципок. І йде також два ципка. Два ципка до цих двох шин. Ципки теж крафт. ТЕК Германія. Пожалуйста. Де ви бачили? Так, ну я не бачив. Може ви бачили, напишіть. Стас, я бачив, це звичайне явлення. Я що не купляю, везде йде два ципка і дві шини. Якщо може так, то я... І лійка. Що? Лійка. І лійка така, що ситечко ставиться. О, пожалуйста, ситечко. Ти диви, взагалі, да? О. Це заливати сюди бензин, або масло, або сюди. Що тут далі йде? Крафттековська інструкція. Все на нашому понятному українському язику. І, ну і коробка, хороша крафттековська коробка. Воно Китай, друзі. Ну, понятно, що це Китай. Ну, приятний Китай. Дивіться, все є. Що мені треба обичному пользователю? Ось як я в селі пиляю дрова, топлю дровами. Я топлю дровами, у мене спрашивали, ти топиш дровами, бо світ відключає. Чи газ? Ні, я топлю дровами вже годів, мабуть, скільки вік? Та 8. Годів 8 ми топимо дровами. Не знаю чого, колись, коротше, перейшли на дрова якусь зиму, купив я дров, понравилось топити дровами, і ми топимо тупо дровами. У нас два котла, один газовий стоїть, один газовий, і рядом в уголку стоїть дров'яний. Спочатку, як ми построїли дом, був тільки дров'яний, першу зиму ми топили дровами, потім я провів газ, і топили все время газом. Ну, а котел той так і остався, все зареєстровано, все так і є. І, виходить, в нас два котла. І ми привикли, топимо газом, ой, дров'яним. Дров'яним тепліше. Тепліше набагато, уютніше в домі. Ну, і нам проще, ми привикли. Весною купив дров, чи ранньою весною, потихоньку попиляв їх до зими, поцюкав, або сам порубав, або кого наняв, порубав.
І все. І топиш. А ми вдома, що нам? Тяжело підкинуть в котел, ходимо там раз у два часа. Підійшов, підкинув, на ночь заложив. Буває, ночі хтось стає там попісять чи ще щось потяжелей. Пішов до котла, кинув три дровини, сонний, і далі пішов спати. Ну, к примеру, це є. Поэтому ми топимо не із-за того, що щось там відключають чи чогось не вистачає. Все є. Зараз, правда, світа нема. Зараз світ у нас в останнє время відключає з часу до 5. І от у нас зараз нема на даний момент світу. Світ то є, бо в нас генератор включений. А так, до 5 ми знаємо, що світа не буде. Генератор у мене єдон. Чесно говоря, не нарадуюсь. Генератором дуже довольний, робить почти кожен день. Розход в генераторі, як я і казав, я вже вичислив. Є отакий обичний режим у нього, що там вдома, зараз що включений інтернет, може яка лампочка, коли насос накачав воду в станцію, ну і холодильник, да. Уходить 500 грам у час. Якщо зараз якась там болгарка буде задіяна, чи якісь щось ще доповнительні нагрузки на нього, то буде розход трошки більше. Ми як різали і виключали світ, а ми різали, от, допустимо, убираємо поросенка і виключили світ, ми включали тут дуйчик. То дуйчик, звісно, воно розход був більше. Ну, нам тут холодно було, включали, на не стало, щоб ноги не мерзли. Ну, то я вже од'їхав. Коротше, зараз робить генератор, все від генератора в нас. Так, ну все, ось отака пилка. Що тут ще? Включить, виключить, підкачать. Газулька. Починаємо його збирати і будемо. О, і це якось это. Подножечка чи що. Серійний номер є, пожалуйста. ST22050-070. Крафтек ST4000. Сюди. Так що, друзі, кому із вас треба якісь інструменти, шуруповерти, електроінструмент, бензоінструмент, теж беріть у Валери. Я кажу, що мені залишилось це купити торцеву пилку. Ну, хай то я со временем може куплю, бо і так розходи. Цепочки, які тут йдуть цепки. Це хоч він. Та він. Цепки в нас йдуть теж на кожному зубочку якийсь маркер. XWS. Що це таке, я не знаю. Ну, якщо на кожному зубочку вже є якась емблемка, то я думаю, вже воно буде цепок непоганий. Ну, а там хто його знає. Зараз почну пилять нею, ну, а я тут, як попиляю, то він трошки розтягнеться, його треба буде підтягувати. Ну, я думаю, це всі знають. Так же хтось скаже, а зачем ти постійно береш китайські інструменти? Візьми, допустим, штілівську, там, настоящий штіль, пилку. Та я согласен, воно то так, ну вона ж стоїть, більш-менш, я думаю, зараз 1015-20. А, що пацан нам пиляв, ми нанімали, да. 27 тисяч. Ну, а зараз може вже і 35. Ну, да, може вже і зараз і 35. Тобто дуже дорого. А що таке, я 2600 і ту саму функцію. Да, він показував, як він пиляє штілівською. Там, ну, звісно, не цієї. Він каже, це небо і земля. Я з ним согласен. Це те саме, що взяти Жигулі і взяти Тойоту. Ну, це те саме. Понятно, що Тойота лучше. Ну, Тойота скільки стоїть? Кожен її дозволив? Ні. А Жигулі кожен. Поэтому Жигулі купляють, їздять і радуються. Як я колись купив Запорожець собі перший. Їздив, радувався. Я думав, що мені вже нічого в житті не треба. Казав, да, мені її на всю життя хватить. Колись таке було. Один Запорожець, другий, потім Жигулятко якесь. І так потихоньку і... І в мене було за все время 40 з чим-то машин. Так, все. Тепер оцю крутим сюди. А
А, це натягують цеп. Зараз я тут підкручу, щоб вона попала туди, в дирочку. Я заходив, дивився, по чому бензопили у нас. Саме дешево я знайшов. Ой, а воно вже і не этот. А, все нормально, все воно этот, то я. Ой, Вася, Вася, що ж ти твориш, Василій Алібабайович. Так, отак. Забалакався з вами і почину запоров. Тепер треба вертати. О, є гайки. Ой, йо-моё, опять бочину запоров. Надо ж эти зубчики, оці эти поставити. Ось. Підцепи, зацепи. Чи як їх там. А де воно ставиться? Сюди. Все заново знімаємо. Ось сюди ставляться ці зацепи. Це якщо пилять, він. Отак, щоб упиратися ж по ходу. Жжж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 
здоровий шестигранник. А він здоровий. А є і менший шестигранник. А я дивлюся, тут звездочка. Думаю, а при чому шестигранник? А тут є і звездочки. Пожалуйста. О. Ого. І не зірвеш. Ого, а воно хоч сюди ставиться. Та вроді би ж сюди. І жалко, вдруг як зірвеш зараз. Ого, зажато як. А що воно таке, желізо? Чи яке? А, це желізо, так? Чи алюміній? То пластмаса. Так от у нас, щоб купити зараз бензопилку якусь саму, ну, обичну, саму дешову. Ну, готов 4 тисячі. Може там 3800, ну так, сама дешова. А це я взяв у Валери 2600, і це не, я так розумію, не сама дешова. От і думайте, і гадайте. Та, я думаю, хто трошки в темі, той розуміє, які ціни, яке все. Ще й два ціпка, і дві шини. А що нам треба обичним? Щоб воно пиляло, хай там не штіль, звісно, не супер-пупер. Ну, хоча воно пилять не знаю, я просто штілем нікого так особо не пиляв. Бачив, що пиляють професіонали, ну, я ними не пиляв нікого. Мені кажеться, це найкраще. А так же воно вверх ставляться зубчики, щоб попертися. Ну так. Да. А то ще вверх ногами поставлю. У другу сторону буде упиратися. Так. Так, це сюди. У мене ще одна є. Сама перша бензопила, який вже не знаю, годів, мабуть. 5, та які 5, не, 7, партнер. Тож вона робить все, ну там зірвалося, а тут, а де кріпиться цей стартер, ну цей дергавочка ця. І воно тут все кріплення вирвало, виходить, з м'ясом. І треба сам стартер оцей дергавочкою, з оцей всім боковушкою, треба десь знайти. А вона ж то старого образця. А, неправильно я поставив, так? Да? Це ж є, я пиляю. Жу. Чи правильно?
Короче, хер поймаєш правильно. Так, вверх, зубчики, чи піти глянуть по старой там як. Вверх, зубчики, чи вниз, я вже і запутався. Не помню, а допустим, якщо я пиляю. От, допустим, пиляю я. Ну, звісно, що вниз зубчики. А чого вниз? Щоб вони держали бревно. Та ні. Ні, жин. А, може вниз, так, да, щоб держало точно. Та чесно не знаю. Таке вроді би просте. Ну бачите, якщо не знаєш, понятно, що якщо б я зараз відео не знімав, я б пішов би глянув, а потім би вже ставив. А так знімаю відео, воно ж не будеш бігати. Опять будуть писати, Віка знає більше, ніж ти. Та я не знаю, я просто так пробувала. Що, що, бревно? Ну, я бачила, як ти пиляєш. Та ні, ну це бред, мені кажеться, так воно не може бути. Ну то піди глянь. Ну зараз я ще попробую, типу, як я пиляю. Вроді би просте, а вже должна ж бути інструкція там. Ставте. О. Отже, на ящику нарисовано. Зубчик. Терщить отак. А, все правильно, ось отак. Та не бревно. Ось я, допустим, пиляю. Уперся. А правильно, ну, жжж, і в этот, встромляється і держить, да. Ну не бревно воно держить, а пилку саму. Всі інструменти є, зв'язочки. Отак. Я согласен, що ресурс то в цих пилку пилок менше, чим в этом, чим у німецьких там. Ну і затрати. Можна накрилася, попиляла там год-два і нову купити, не треба її робити. Ну, к примеру. Так, крафтек. Все, і зв'язочки тут, а все, подшипнички. Все як полагається. Опять новий. Заново одягаємо цепочок. Раз. До вас. Цепок же ж отак, щоб пиляв. Да, отак. Цепок сюди. Ой, так. Оце сюди. Взагалі хорошо, як новеньке воно собираєш. Зараз завів, пиляй зразу. Радуйся. А як ото... Як почне, то мені мозги виносить. Так, а що тут? Чого? Воно тут не попадає. О. Що ж ти? Так. Тут аж воно ще там. А, воно там не попало. Не видно. Темно. Ну я имею в виду там темно, внутри в этом. О, вот так. Вот так. А це ось вот так. Во. Вот так. Все там воно попало, да. Ага, все нормально. Все нормально, все отлично. Єсть, єсть. Тепер одіваємо оцю штучку. Боковинку. Так, що тут воно? Де в нас та? О. Отак. Трошки зажимаємо. Щось
Чем оно так и должно быть. Гуляющий якось. Тепер підтягуємо сам. А, це тут підтягується збоку, а я щось привик, що тільки тут. А воно ж, якщо тут все время забито, а тут збоку взагалі удобно. І глибока така ета. О, пожалуйста, зразу чик. Чик. Ще чуть-чуть, бо воно розтягне його зразу. Чик, чик. О. Все. Ну, як удобно. Це вже все тут, напевно, останні моделі. Последний з Магікан. От вам і крафтек, бачите, все продумано, все вже, якщо невдобно було тут, де натягувати це, у мене везде воно було, що тут, і завжди забито опілками, а тут прям все збоку, щоб не напрягався, не шукав, а зразу. Так, это сюда, это сюда. Это сюда. Это сюда. Так, есть, есть. Есть, вот в зібраном виде. И дивіться, пилка у меня есть, готова, пиля и все. А шинка и дополнительный цепочек лежит на призапас. Допустим, цей підтупився, цей поставив, цей на заточки. Так само шина і зносилась, поміняв. Рідну заводську крафтековську. Що тут написано? На нашому. Ланець на пилата. Це не на нашому. Це на білоруському, мабуть. Режеться веріг. Ні. А де ж наший? Українка. Пильна ціпь. Ну що, зібрали. Зараз буду набирати бенз, масло і будемо пробувати запускати. Опять міняв, коротше, розбирав. Уже не став знімати. Ставте зубчиками, хто собі буде збирати зубчиками вверх. Бо я йшов і думав, це ж якщо я пиляю, я її упираю, виходить, саму пилку. Уверх, а пиляю вниз. Так що нікого не слухайте, як я тільки що послухав, а робіть як знаєте. Бо я і поставив, виходить, правильно, а мене з толку збили. Не будемо тикати пальцями, хто це зробив, хто збив. Тобто... Так, набираємо бензин, беремо спеціальну лійку, уже з ситом, і наливаємо. Бензин у мене вже розведений, щоб хоч не переборщити. Опа. Якраз повненька. Отак сюди. Опа. Єсть. Тепер масло. Масло у мене залишилось те, що мені дарили до генератора. Я його залив. І в мене воно оставалось. І куди його? Я ж його не буду опять в генератор. Я купив туди 2 літра другого масла і міняю те. А це вже якби сюди залью, щоб... Щоб було все по феншую. Все нове хай буде. О, опа. Повний. Так, есть такое дело. Тут тоже закручиваем.
я брав собі, я казав, кажу, Валера, тільки мені, щоб шинка була не дуже длинна. Мені длинна не треба, в мене дров таких здорових немає, я не пиляю. Ну, такі обичні. І то, якщо дрова здорові, якщо, допустимо, куплю здорові, лучше я найму спеціаліста, він прийде із професіональною пилкою, швидко мені попиляє, часа за півтора, да, десь так. Та за час. За час. За час КАМАЗ попиляв Штілівською і пішов, взяв гроші і пішов. Так, ну все, що? Так, тут все так, підкачуємо, к примеру. О, пішов процес. Весь цей піптик накачало бензином. Ось. Все, підсос витягуємо. І йдемо на двір запускати. Друзі, що я вам і казав? Генератор пихтить собі під навісом. В сухому місці все нормально. Іде дощ. Пробуємо. Так, підсос я витягнув. Що, трошки раз, пару раз дыркнуть напряжение, чтоб... Дуб. Там гудить, тут гудить. Пиляє дуже-дуже легко. Взагалі, і то це я так не на весь газ, і щоб берегти, бо вона ж обкладку не проходила, це так чуть-чуть жик, ну легенько-легенько. Ну взагалі, як не знаю, як наче ножом нашим трамантіновським посалу, шук і все. Тільки ножом хорошим, таким як у нас. На цьому ролик буду закінчувати, її запускаю, хай обкатується, підождивик не виключай. А ви не забувайте ставити хвостики вверх або вниз. Ну, правда, якщо у поросята хвостики вниз, це діарея. А якщо в них хороше настроєння, у них завжди хвостики вверх. Ну, а ми запускаємо. І хай робить. Все, всім пока!